вітання глядачам телеканалу ЗЕТ. В ефірі програма «Запитання депутату» традиційно в сесійній залі міської ради. Ми з народними обранцями обговорюємо лише важливі та актуальні для нашого міста теми. А сьогодні ми продовжимо спілкуватися з депутатом міськради від фракції «Батьківщина» Володимиром Москаленко. Вітаю вас, Володимире Анатолійовичу. У нашій програмі ще одна петиція, яку розглядала на сесії міської ради, вона стосувалася маршрутів, які могли б запровадити після 23-ї години. Але цю петицію також депутатський корпус не підтримав. Ну, виходило, кожен не підтримував чи підтримував своїх міркувань. Тут сказати, що в нас дуже погана ситуація з транспортним забезпеченням, саме муніципальним транспортом, я не можу. Ну, це було б неправда, да, що в нас зовсім немає автобусів, маршрутів. Бачу, якщо ви цим транспортом користуєтесь. Да, я користуюсь транспортом. Чи тролейбусів. Ну, це неправда. Те, що він якось не так працює, да, правда. І маса конфліктів і все таке інше. Щодо часу, ну, як ви розумієте, можна зобов'язати «Запоріжжяелектротранс» працювати в такому ж режимі цілодобово. Ну, це утопія, хто це буде фінансувати. Можливо, праві автори петиції, що все місто, всі пасажири повинні знати, що там кожну годину, з початком кожної години на кожному маршруті буде їхати якийсь один тролейбус чи буде їхати якийсь один автобус. Ну, нібито хорошо, да, така приємна для громадян пропозиція. Але хто заплатить за те, що сьогодні в цьому автобусі чи тролейбусі проїхало двоє пасажирів, там з першої до четвертої години ранку, да, з першої ночі до четвертої ранку. На наступному тижні четверо, а ще через тиждень взагалі ніхто не проїхав. А транспорт рухається, витрати і все таке інше. Ну, там, якби бажання є, а от ну, кошти, по-моєму, ну, не дозволяють це все реалізувати. Там маса таких ідей, які ну, були би хороші, і класні, і подивіться, як на Заході, і таке все інше. Да? Ну, якби трошки треба співставляти наші можливості із можливостями муніципалітетів інших країн. І там теж так само, ви спитайте в будь-якого мера, будь-якого міста, в будь-якій країні світу, він завжди скаже, що коштів йому не вистачає. Звичайно. 100%. На сесії досить довгий час обговорювала саме громадський бюджет. Ось ви зараз заговорили за ідеї, проекти. Громадський бюджет, взагалі, його суть в чому? В тому, щоб, ну, я такі банальні дещо речі скажу, його суть в тому, щоб залучити громадян, жителів міста до розвитку місця і міста, в якому вони живуть. Чи це локальний якийсь проект, чи це якийсь проект, який би, ну, на більшу частину міста би поширювався. Можна довго сперечатися, що люди хочуть хто зна що. І там вони якісь фантазії свої хочуть реалізувати, і таке інше, і таке інше. Але ну, чому деякі з депутатів, колег, вважають, що вони розумніші, ніж ті, хто інші жителі Запоріжжя, які не мають сьогодні депутатського мандату? Цілком можливо, що пропонуються дуже розумні, корисні, цікаві і привабливі ідеї. Це не значить, що реалізується будь-яка фантазія, будь-яка заявка. Є певний орган, рада громадська, яка там це все це розглядає, конкурсна комісія і таке все інше. Ну чому ми відразу забираємо право у людини хоча б висловитися, обмежити її якоюсь кількістю підписів, там, якимось часом, якимось коштами. Можливо, всі ці люди зберуться і скажуть, що нам треба один якийсь прекрасний об'єкт, який влаштує всіх. Ну, варіантів може бути маса. Може бути абсолютно локальна якась маленька, я не знаю, вирішення якоїсь проблеми, чи маленька, може, міні-архітектурна форма, але яка прикрасить і місто, і якусь територію, якийсь район чи мікрорайон. Ну, ми ж не знаємо, ну, щоб ми абстрактно не говорили, треба подивитися на ті проекти, які вже реалізовувалися. Деякі з них, ну, якби на мій особистий смак, суб'єктивний, вони, ну, не зовсім вдалі. Але тут можна дискутувати, сперечатися, тому що, ну, в кожного свій погляд на архітектуру. Мені половина забудови міста не подобається. Ну що ж тепер?
чи там зовнішній вигляд. От зараз демонтують зупинку тут поруч із будівлею міської ради. Правильно це чи неправильно? Я не знаю. Подивимося, що буде на цьому місці. Тому відразу отак от нехтувати, відкидати і говорити, що люди там щось вони якісь там недолугі, не знають і хочуть якусь чортівню поставити, ну теж неправильно. Фаховий якийсь повинен бути підхід або хоча б якась зацікавленість в тому, щоб розібратися, добре це чи погано те, що пропонується людьми. Бо я сам себе вже змушений процитувати, як те, що я сказав на сесії. В такий спосіб, от обмежуючи оці громадські ініціативи, ми фактично відбиваємо у жителів міста бажання брати будь-яку, навіть мінімальну участь у розвитку міста. Розумієте? Ну, якщо вже для чого відштовхувати? Прямо, у людей немає жодного бажання брати участь у будь-чому, що стосується самого бюджету міського або громадського, або, власне, сам чогось. Ну, в людей є бажання, є проєкти, є різні там пропозиції, таке все інше. Якби ну ми зараз ж не будемо розглядати кожен із них і давати йому оцінку. Для цього є фахівці раз, і для цього є інші громадські активісти, які теж можуть висловитися. От ну для чого вставляти палиці в колеса те, що може дати результат? Не буде давати результат громадський бюджет. От ми переконаємося в цьому, в тому, що він не дає результат або там шкодить, да? Чи там кошти кудись не туди йдуть. Тоді ми його скасуємо. Ну сьогодні, якщо це спрацює, ми можемо по-різному ставитися до тих чи інших пропозицій і варіантів. Але, ну, зрештою, громада ж має право на вираження своєї точки зору в такий спосіб. То чому ми узурпуємо право вирішувати, добре це чи погано? От в цьому конкретно випадку. Не знаю. По-моєму, чим більше громадських ініціатив, тим краще, тим ближче людям те, що вони зробили. Ну от подивіться, є проєкт встановлення висадження цих ялинок, ну вже дорослих, да, по мікрорайонам біля багатоквартирних будинків. Десь украли ту ялинку в той же вечір, да, там десь пересадили, а десь вони залишилися і прекрасно простояли всі новорічні різдвяні свята прикрашені, деякі й досі стоять з прикрасами, розумієте? І люди звертають на них увагу. Дрібниця, да, дрібниця. Може бути навколо цієї ялинки купа паперу, сміття і пляшок валятися? Да, може. Ну от ми живемо в такій ситуації сьогодні. Отакі в нас люди, і ми ж їх ну, маємо прагнути, щоб всі, хто навколо нас, жили краще. Да? Ну, поки що кидають, да, папери, там якісь пакети, стаканчики одноразові. Потім будемо виховувати і перестанемо кидати. А як виховувати? А виховувати з дитинства, а дорослих вже ж дорослих пізно виховувати. Да, дорослих пізно виховувати і словами їм говорити, що так недобре. Для цього є каральні засоби, штрафи. Ну, пам'ятаєте, ці всі старі байки, що ми говорили там, де там в Сінгапурі, да, за жуйку штраф, скільки там, $2000 чи $3000, якщо ти виплюнув жуйку на тротуарі. Ну, для нас це фантастика, там, чи собаче лайно на тротуарі прибирати. Поки що це фантастика. Але і там же ж це була фантастика. Колись. Але колись. Да, але отак от поступово чи різко там все ця проблема була вирішена. І там чисто, і ми навіть кипкуємо із розвинених країн, що там тротуари миють шампунем, да? Ну це ж класно, це ж нормально. Це ж краще, ніж пиляка на тротуарі, да? Ну, якось люди до цього дійшли. До чому ми відразу, чому ми себе ховаємо і говоримо, що у нас такого ніколи не вийде? Потроху, а може швидше, може десь вольовими рішеннями, каральними. Ми от зараз на комісії розглядали ситуацію із стихійною торгівлею. Вчора вона така безкінечна тема, да? Але є прекрасний приклад колишнього голови райадміністрації, ну нині тепер Олександрівський, Петра Петровича Зубкова. Коли там стихійна торговля навколо ринку Анголенка буяла так, що вона досягала мало не технічного університету, ця вулична торгівля з рук. А потім раз і в один день вона десь зникла і досі не з'являється. Виявляється, що можна так зробити. І всі казали, що ні, таке це неможливо, тут завжди буде стихійна торгівля. Давайте там порядку там не дуже багато, але такої стихійної торгівлі, щоб чотирма кольцями всі квартали були з продавців оплутані, такої ситуації нема. Значить, все можна робити. Аби було бажання. Бажання – це найголовніше. Пане Володимире. Ну, бажання і мрії. Ну, мрії завжди вони да, є, вони мрії, є, вони мрії присутні. Мрії мають здійснюватися, так. Да. Я дякую вам за сьогоднішню зустріч і розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з депутатом міської ради від фракції «Батьківщина» Володимиром Москаленко. Залишайтесь з нами на телеканалі Z. Побачимось.